Партнер показу – мережа магазинів постільної білизни «Постелька». Вітаю! Це тележурнал «Корисні поради» і рубрика «Комфортний дім». Кожен з нас третину свого життя проводить у вісні. І щоб він був повноцінний, всі атрибути – спальня, ліжко, постійна білизна, подушка – потрібні, щоб обрані було правильно. Різноманіття кольорів, принтів і тканин в асортименті постійної білизни настільки вражає і захоплює, що коли потрібно обрати один комплект, багато хто з нас витрачає купу часу та сил. І не завжди залишається задоволеним. Отож, давайте спробуємо перетворити пошуки ідеального текстилю для спальні в цікаве, захоплююче та легке заняття. Вітаю! Доброго дня, слухаю вас. Сьогодні настільки великий вибір постільної білизни, що дуже важко обрати у співвідношенні ціна-якість. Адже візуально оцінити неможливо, чи буде в майбутньому кошлатитись, линяти, та й за ціною, що як відрізняється. Розкажіть, за якими критеріями ви б радили обирати постільну білизну саме в магазині? В першу чергу я рекомендувала вам звернути увагу на тканину, з якої пошита постільна білизна. Це може бути бязь, може бути сатин, страйп-сатин, ранфорс, байка або жатка. Бязь вважається оптимальним варіантом. Це щільна практична тканина, яка витримує багаторазове прання. І при цьому виглядає як нова. Не втрачає колір, не сідає, не кошлатиться та відносно недорога. Ранфорс – це міцна бавовняна тканина, приємна на дотик та відрізняється дуже міцним переплетенням ниток. Сатин – це також бавовняна тканина, але з глянцевою поверхнею. Щодо байки – це чудовий варіант для прохолодних, осінніх та зимових ночей. Вона дуже тепла та м'яка. А жатка – цей варіант для тих, хто не любить прасувати. Відповідаючи на ваше запитання про те, як самостійно обрати постільний комплект в магазині, рекомендую звернути в першу чергу увагу на вагу комплекту. Якісний комплект – він важкий. Також на тканину – вона не має просвічуватися. І якісний пошив виробу. Доброго дня. Мені потрібен комплект постільної білизни. Чи можете мені щось порадити? Доброго дня. А який розмір постільного комплекту вас цікавить? Двоспальний. А з якої тканини? Бажано, щоб тканина була якісною, недорога і приємна на дотик. Угу. А якого кольору? Світлого з квітами. Чудово. Ми зараз вам підберемо варіанти. Супер. Тільки я хотіла, щоб простань була на резинці. Можемо пошити. А є у вас ще ковдра з бамбуку? Так, є. А може вам комплект із подушками з того ж наповнювача? Давайте. Ви порахуйте мені, будь ласка, скільки це буде коштувати. Це й небагато. А також ви ще отримуєте в нас картку постійного покупця. Дуже дякую. Тоді, можливо, щось мені порадите на подарунок для подруги. Ідеальним було б рішенням краще придбати сертифікат і подарувати для неї, а вона вже самостійно обере, що бажає. Дуже дякую. Це ідеальне рішення.